Короткометражка «Барбер» перемогла на міжнародному кінофестивалі Манхеттена, режисером та сценаристом якої виступив одесит Сергій Пудіч. Фільм знімався у Києві у реальному барбершопі. Музику до картини написав швейцарський композитор Понтус Вайтбек. Ця історія про страх, який переживає, напевно, кожен чоловік, а можливо і жінка, коли йдуть до перукаря і вважають, що він може ненавмисно відрізати вуха. Але в моєму фільмі все набагато цікавіше. Фільм зняли цьогоріч. Картина вже здобула 16 нагород в Україні, Австралії, Японії, Німеччині, Індії та Канаді. Та була відібрана на більше ніж 60 фестивалів по всьому світу. У доробку режисера це вже третій фільм жахів.